Вибори пройшли, та не всі кандидати завершили свою передвиборчу кампанію. Далі вашій увазі пропонуємо послухати коментар Іванєва Романа Васильовича. Увага на екран. Роман, розкажи, будь ласка, що ти думаєш про місцеві вибори 2020 року? Місцеві вибори вже на даний момент вже відбулися, і це добре. Відбулася реформа децентралізації, яка заплановувалася. Я брав участь у виборах також протягом виборчої кампанії. Було різне. І саме перше хочу вибачитися перед людьми, яких я образив, свідомо чи несвідомо. От, ну, це життя, і прошу мене пробачити. Також хочу подякувати людям, які допомогли мені фінансово це зібрати кошти на заставу. От, і окремо хочу попросити вибачення у новообраного мера Бродів, голови ОТГ, Анатолія Андрійовича Балея, ну, за те, що десь, можливо, не коректно виразився. Я засвоюю тепер урок, який дав мені зрозуміти, що все-таки потрібно ставитися до людей по-людськи і бути людиною. От, прошу пробачення. От, і також в дискант Марії Володимирівни, яка зараз теж новообрана голова Заблоцівської ОТГ. Я думаю, що в майбутньому в нас якісь будуть цікаві проекти на те, щоб допомогти людям. От, і в нас є насправді кому допомагати, є насправді для кого старатися, щоб покращити свій край рідний. От, тож хочу, щоб надалі ми були друзями, от, принаймні не ворогували.